До Дня Незалежності волонтери громадського об'єднання «Сумський бабський батальйон ТИЛ» сплели ювілейну маскувальну сітку для фронту. За 9 років існування СББ ця сітка шеститисячна і плететься вона з пророчими намовляннями. Кожна людина, яка заплітає сітку, промовляє «Оборів плітаю, воїна захищаю». Військові промовляють, оборів плітаю, країну захищаю. Ми вважаємо, що це буде гарна нагода зробити для них такий маленький оборів, який захищає їх від ворога. На сьогодні під опікою Сумського бабського батальйону 30 підрозділів бійців ЗСУ з передової. Вони для них роблять маскувальні сітки, кікімори, шиють маск-халати, термобілизну, дощовики, жилети, чохли на каски, ноші для поранених, спальні мішки. Всього більше 40 найменувань. Волонтери кажуть, а от із цього їх вироба сміялися всі вояки, але носять їх і знають, сумські дівчата начеклували фінал війни, а розбираються в амуніції військових, яку шьють, аж гай гуде. Чотири кармани під рожки, під гранати, удобно. Я недавно хлопець з ДФТГ приходив, він до сих пор бігає в наших тих самих, в нашій одежі, виходить. От це от РПСка, теж, ну, це теж розгрузка, тільки ремінна. Тут іде під ті саме, під гранати. Пані Валентина говорить, вони відшивають ще одну річ, яка на фронті майже номер один. Дуже затребовані прапори. Ми шиємо теж в великій кількості. Ми вже їх пошили, мабуть, більше, ніж 3000 штук. І прапорів постійно вони потрібні, тому що хлопці виходять на передову, у кожного світить прапор. Вони друг другу підписують, і це їх, це найвеликий, самий теплий оберіг, який носять вони з собою в кармані. Сумський бабський батальйон на міжнародному благодійному заході в Києві отримав відзнаку і символічну статуетку «Тризуб» за активну волонтерську діяльність в Україні. Скажіть, вони відзначили вас просто до Дня Незалежності, чи типу ви прям круті? Ми круті, ми реально круті. Більше організацій в Україні, ніж наш Сумський бабський батальйон, я думаю, що немає. Да. Волонтери СББ ТИЛ говорять, ось на цій виставці дитячих малюнків є один з лаконічним написом. І це точне відображення діяльності громадського об'єднання «Сумський бабський батальйон».